Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. І сьогоднішня наша програма буде присвячена створенню та функціонуванню підрозділів місцевої пожежної охорони. Наскільки необхідні подібні підрозділи у невеликих населених пунктах Миколаївщини? Що заважає органам місцевого самоврядування і, зокрема, головам ОТГ створити подібні підрозділи? Та які проблеми існують у щойно створених підрозділах місцевої пожежної охорони? Про це сьогодні поговоримо з нашими гостями. Андрієм Криворучком, начальником відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям, та Іриною Грачовою, начальницею Галицинівського загону місцевої пожежної охорони. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. А я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання за номером телефону 47-7472. Отже, пане Андрію, за даними гідрометеоцентру, на сьогоднішній день в області встановлено 5-й клас пожежної небезпеки. Як це впливає на пожежну ситуацію в області загалом? І яка зараз статистика по пожежах на Миколаївщині? Доброго дня ще раз. Статистика, як ви правильно вже сказали, 5-й клас пожежної небезпеки – це найвищий клас, який може бути встановлений. І відповідна статистика в нас досить така вражаюча. На даний час в області зареєстровано понад 1300 пожеж. Ситуація знаходиться на рівні минулого року, на яких загинула 31 особа та постраждала 25 осіб. Якщо проаналізувати всі пожежі, які виникли на території області, то можна зробити висновок, що практично 50%, а саме 1650 пожеж виникло у нас в сільській місцевості. Чому ці пожежі сільської місцевості ми відокремлюємо, чому ми їх виділяємо? Тому що кожна пожежа в сільській місцевості, вона резонансна. Резонансна або через загибель людини, яка мешкає в тих будинках сільській місцевості, або через дуже великі площі загоряння, які виникають. Це зв'язано насамперед з тим, що в сільській місцевості місцевість у нас степова, тому дуже багато рослинності, яка на даний час вже суха, в нас вже закінчується збирання врожаю, залишається дуже багато стерні, яку підприємці випалюють, яка через необережності з вогнем горить. Тому на даний час занепокоєння в нас викликає саме пожежі в сільській місцевості. Тобто можна назвати основні причини саме недбалість людей? В більшості своїй так. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як взагалі з чого взагалі почалося ця організація місцевої пожежної охорони? Як взагалі з'явилася така думка, що це необхідно? І більш докладніше, як розвивається цей процес на Миколаївщині? На території Миколаївської області в нас розташовано 29 підрозділів державної пожежної охорони. Це підрозділи, які мають статус державних. Але ж не завжди вони розташовані достатньо близько до населених пунктів, до місць можливих виникнення пожеж. Якщо брати нормативні показники, то на радіус, який складає від пожежного підрозділу до найвіддаленішого від нього населеного пункту, повинен не перевищувати 10 кілометрів. Тобто час, за який пожежний автомобіль повинен прибути в найдальшу точку обслуговування, повинен не перевищувати 20 хвилин. Кількість підрозділів Державної рятувальної служби в нас не така велика, а територія області досить значна, тому необхідно створювати підрозділи місцевої пожежної охорони. Це ті підрозділи, які створюються в населених пунктах, які віддалені від районних центрів, від міста Миколаєва, але ж таки розташовуються в селах, селищах і обслуговують безпосередньо ті території, де вони розташовані. І радіус виїзду також складає 10 км, 20 хвилин, час прибуття. Це найбільш пріоритетний напрямок на пригасінні пожеж на даний час, тому що в нас є ідея реформування адміністративне, створюються нові об'єднані територіальні громади, і кожна територіальна громада повинна забезпечити безпеку своїх мешканців. А забезпечується це різними методами і також створенням підрозділів пожежної охорони, які будуть виконувати функції в цій громаді не тільки гасіння пожеж, а і
можливого надання будь-якої допомоги мешканцям цієї громади, від доставання, не дай Бог, з якихось колодців, гасіння пожеж, надання допомоги під час ДТП, деблокування постраждалих. Тобто ці підрозділи будуть виконувати всі функції, які необхідні для громади. Тобто, хто їх має створювати? Державна служба з надзвичайних ситуацій? Чи все ж таки голови ОТГ, там, чи голови міст, селищ? Хто має це робити? Ну, державні пожежно-рятувальні підрозділи вже створені. Вони працюють, вони виїжджають у будь-яку точку області і виконують свою роботу. Але ж час, який... А ці місцеві? Місцеві, так. Час, який слідує державний пожежний підрозділ, інколи перевищує 30-35 хвилин до найвіддаленіших точок. Якщо створена об'єднана територіальна громада, або ж це район і є голова районної адміністрації, ми повинні піклуватися про всіх мешканців і тих, які живуть поза радіусом виїзду пожежного підрозділу. І тому, от я на прикладі об'єднаної територіальної громади, я можу сказати, що об'єднана громада рішенням сесії повинна прийняти відповідні документи та створити цей підрозділ. Цей підрозділ буде забезпечувати безпосередньо їх безпеку. Створюють його безпосередньо громада, фінансує його громада. Є багато складностей з цим, тобто це період на даний час такого становлення, але ж це робити потрібно. Це безпека громадян, це наша безпека, яку, ну, немає нічого ціннішого, ніж життя людини. Тому це пріоритетний напрямок. Ну, в нас така проблема, що досі в Миколаївській області ще не всі громади об'єдналися, що деякі населені пункти, чи то села, чи то селища, досі не об'єдналися з кимось, з сусідами якимось. Тобто там ще не створені ці місцеві протипожежні охорони. А де вже є ОТГ, то там вже якось ви працюєте у цьому напрямку. Як саме працюєте? На території районів, де не створені громади, також створюються підрозділи місцевої пожежної охорони. Так, ага. Але за це відповідає безпосередньо голова адміністрації, голова районної ради. Цей механізм був відпрацьований. Це питання стоїть, ну, не сьогодні в нас гостро стало. Цим питанням ми займаємося вже понад 10 років. Головне управління, обласна державна адміністрація, місцевий офіс реформ постійно проводить роботу, надає практичну допомогу. На даний час, 16 квітня, підписано розпорядження голови обласної державної адміністрації номер 121-Р про створення підрозділу пожежної охорони на території Миколаївської області. Цим розпорядженням, крім заходів, які необхідно виконати, затверджена карта із розподілом та встановленням конкретних населених пунктів, де потрібно створювати ці підрозділи. На території області необхідно створити 75 підрозділів місцевої пожежної охорони для того, щоб більш-менш забезпечити питання безпеки, забезпечити своєчасне реагування на події, ситуації або пожежі. На даний час 75 в нас створено 34, які функціонують. Ще необхідно 31 підрозділ створювати. А в чому причина? Чому? Досі не створено 31. І хто опікується тими 34, які вже створені? Хто дає гроші, давав гроші на їх створення? Хто опікується, хто надає техніку, можливо, людей, хто запрошує на роботу ці підрозділи? В об'єднаних територіальних громадах ці підрозділи створюються рішенням сесії. Громада сама приймає рішення про їх створення через своїх обранців, через депутатів. І, як приклад, в нас є, ну, дуже багато громад, які вже створили ці підрозділи. Наприклад, пані Ірина Миколаївна, яка є керівником Галицинівської місцевої пожежної охорони. Там досить успішно функціонує, працює зазначений підрозділ і досить часто виїжджає на пожежі, надзвичайні ситуації, події. Якщо не в змозі справитися з зазначеною пожежею сам, як додаткові сили виїжджають і державні підрозділи, але важливо на початковій стадії зупинити розповсюдження цього вогню, або якщо є, ну, люди, які заблоковані в будівлі, люди, які потребують допомоги, надати їм допомогу саме в той час, коли ми тільки прибули. І з цим успішно справляється Галицинівська громада, Галицинівський підрозділ.
Таких підрозділів в нас досить багато. Техніка, яка є на утриманні, скажімо так, на бойовому чергуванні в цих об'єднаних громадах, це і техніка пожежна, яка була в них, вже була в них. І техніка, яку пристосовують на даний час, це автомобілі на шасі ГАЗ-66 на базі ЗІЛ, які за допомогою додаткового спорядження протипожежного спеціального, за допомогою переобладнання їх і забезпечення необхідним запасом води, який вони вивозять, ці автомобілі виконують функції пожежних автомобілів. Функціонування і фінансування зазначених підрозділів в об'єднаних громадах за рахунок громад. Є певний штат співробітників, які заступають на цілодобове чергування або денне чергування у окремих випадках. Вони фінансуються за рахунок бюджету, за рахунок громади і виконують свої функції. Пропоную переглянути невеликий відеоматеріал про місцеву пожежну охорону. Просимо наших режисерів увімкнути. Близько першої години ночі нам подзвонили з села Щербаня, що горить житловий будинок, в якому знаходяться дитина та мужчина після інсульту. Так вийшло, що нас замкнула проводка, а тут привезли діда після інсульту, це мій батько. Дитя дивилась телевізор, теж заснула. Я кажу, я її не буду нести додому. І в мене собачка така чорненька, Жушка її звати, почала вити. І я бігом сюди прибігла, дивлюся, горить. Я думала, що в сусіда горить. І визвала бігом дядю Володю. І він приїхав в течені, я не знаю. І бігом це ж затушили двері, тому що залізні двері, не можна було їх відкрити. Вони сильно були накалені. І так я витягнула мало. Позвонили вони мені, я швидко оперативно поїхав, зібрав ще одного чоловіка. І приїхали сюди. Приїхали, тут куча крику. Ну, як діти, представляєте, горить. Мама в істерики, дитина горить, каже, батько горить там. Ну, ми оперативно локалізували. Пожежу, все горіло, двері не можна було відкрити, нічого, там задимлено. Забігла Катерина, дитину схватила, ми з хлопцями там діда вивели. А пожарна часть за 50 кілометрів, поки пожарна часть доїхала, то тут були б трупи. Тут було взагалі, тут не було, не можна було пройти до хати. Все горіло, це чи ночі, це пленка, ДСП, оце бивка вся. Після пожару вона нервна, почала ручки труситися, таке щось. Якщо б не успіли пожарні, ми б не змогли б нічого зробити, я б не змогла б. На окнах рішутки, і виходить, залізні двері поставили. Практично вийти не було ні через що. Мусора скільки було? Двері не вже були. На той час ночі було, так? Так, це було. Пані Ірино, таке запитання. Що входить в концепцію вашої пожежної частини? Чим конкретно ви займаєтесь і як люди сприйняли таке створення місцевої пожежної охорони? Ну, самі люди дуже неплохо к нам віднеслись. Ми об'єднуємо і наша територія виїздів – це Галицинівка, Лупарєво, Лимани, Прибухський і Українка. Для них было это очень интересно, как это так пожарная охрана оказалась у них на их территории. Сперва нам предоставили пожарную машину именно с главного управления ДСНС, но в конце нам все, вот сейчас нам купил именно Галицинівський ОТГ, ЗИЛ-131. И мы на этой машине можем, по крайней мере, тушить лесные пожары и также возле берега находиться там, где именно находится песок. Нас очень сильно поддерживает Галицинівський ТГ, также депутаты, председатель Галицинівського ТГ.
самі люди. Наскільки полегшило, ну, легшою стала робота і легшим стало життя людей, коли поруч з'явилася така місцева пожежна охорона? Тут проблема в тому, що ми знаходимося поблизости именно к этим селам. Сама наша пожарная охрана находится в Галициновке, именно в Галициновке. Соответственно, значит, до этого обслуживали, туда приезжали именно на вызова, именно с Корабельного района пожарная часть. Сейчас... То есть с Корабельного района ехали аж до ваших сил? Да, да. И до Прибукского. А сколько это было по часу? Ну, это, особенно до Припукской, но это минут 40. За этот час уже все сгорит. Да, да. По крайней мере, в данный момент это все поблизости, и в Галициновке это 3 минуты, там 10 минут до Лиман-Лупарева. По крайней мере, это, если сами жители еще немножко в этом участвуют и начинают тушить до приезда машины пожарной, то это, конечно, это неплохо. В будь-якому випадку, як я розумію, є і негативні фактори в вашій роботі. В чому вони заключаються? От, за період від створення до сьогодні, які такі проблемні моменти були все ж таки в вашій роботі? Проблемные моменты очень в многих местах стоят шлагбаумы. Нету подъезда именно пожарной машины. А где самое стоит? Посред села? Нет, это вот как в Прибукском стоят возле школы. Надо это все объезжать. Но мы, по крайней мере, знаем, как это объехать. И мы уже не раз туда ездили, но ездили мы в основном по мероприятиям детским, школьным. В садик, в школу мы, помимо того, что у нас пожары, мы еще профилактическую работу делаем с детками. Но дачными кооперативами у нас, конечно, проблемы, потому что там очень сильно захламлено, мусорки, свалки вокруг дачи. Также шлагбаумы, они закрыты на ключ, и чтобы попасть на какую-то улицу, надо или искать тот ключ, или, по крайней мере, объезжать и искать варианты, как туда заехать. Сами улицы, заросшие сорняками, деревьями, некоторые умудряются даже картошку садить. Есть такие улиці. Повертаючись до комплектації, взагалі, які потреби зараз має ваш підрозділ? Чи повністю укомплектований? І як людьми, і як і технікою, і засобами гасіння? Ми в даний момент почти повністю укомплектувалися. Галициновська ТГ зробила так, щоб ми могли в полном размере работать именно на пожарах, на выездах. У нас, так как я уже вам говорила, приобретена Галициновским ЭТГ именно пожарная машина. Также недавно мы получили боевую одежду резаками, генераторами, и все мы приобретено. Но в ходе работы, если нам что-то нужно в работе, сесія рішає, і це рішається безпроблемно. Тобто дуже швидко вирішуються якісь там проблемні питання, якщо щось потрібно, то депутати швидко вирішуються. Вони всі нас підтримують, і, по крайній мірі, в роботі проблем нету. Тобто все ж таки є розуміння того, що пожежна безпека – це найголовніше. Потому что, ну, коснулось, у нас за этот только квартал вот этого года у нас 61 выезд. Из этих 61 выезда у нас 31 именно пожар. 6 выездов у нас было помощь населению. 5 горение лесного массива. И, ну, 10 именно мероприятий, которые мы выезжали именно в садик, в школы, работали с населением в селах. Я зрозуміла. Пане Андрію, таке запитання. Чому в Галицинівській ОТГ все ок,
все, і домовляються, і вирішують, і повністю допомагають місцевій пожежній частині. Чому в інших не так? Чому і досі немає в деяких районах, в багатьох населених пунктах, і досі немає поруч, хоча б поруч, місцевої пожежної охорони? Ваша особиста думка щодо цього? Галицинівська ОТГ – це громада, яка розташована безпосередньо біля міста Миколаєва. І з аналізу, який проводили ми за останні 5 років, та, мабуть, і більше, ми бачимо, що саме в цих населених пунктах в нас дуже велика кількість пожеж. І мешканці, які мешкають безпосередньо в Галицинівці, в Лиманах, в Лупарево, все це бачать. Це все виникає в них на очах. Вони беруть участь у гасінні. Це дуже обізнані люди, які мають місце такі випадки, їх досить багато, коли вони і з лопатами, і ламають дерева, і допомагають підрозділу виконувати свої функції, якщо це великі території, якщо це сильний вітер, який розповсюджує пожежі. Тому ці люди вже бачили на своєму досвіді, вони знають, що це таке, і вони розуміють, не тільки люди, а й депутати, і керівник громади розуміють, що пожежу легше загасити на мінімальному якомусь, в мінімальному розмірі, якщо вона вже виникла, чим її гасити потім, ну скажімо так, всім миром, за допомогою 2, 3, 4 підрозділів. Тому тут є нормальний раціональний підхід, і це також і економія коштів. Це, якщо ми пожежу будемо гасити на мінімальній стадії, то вона не нанесе нам такі збитки, які вони наносять нам, ну, пожежі великі. Ну, також спроможність громади досить суттєво впливає. Галицинівська громада – це спроможна громада, яка може собі дозволити, яка, крім того, що вона дуже розуміє це питання, вони можуть собі дозволити, вони працюють в цьому напрямку і, наскільки я знаю, вони ще планують певне розширення цього підрозділу, додатковий автомобіль придбати і розташувати його в найбільш віддаленій точці району. Тобто, є розуміння і є допомога, яку ми постійно надаємо. Це методична, практична допомога. Якщо є бажання у громади, ми відкриті для діалогу, ми відкриті для допомоги. Ми завжди готові надати як методичні розробки, так і пакети документів щодо створення, фінансування. Це все є, це все прозоро, це все для людей. Якщо їм потрібно, ми надаємо. Також хотів би сказати про те, що це не тільки наша держава йде по такому путі, це путь, яким вже пройшли багато держав. Наприклад, сусідня з нами... Тобто це не наш винахід. Ноу-хау, так. Сусідня з нами Польща вже давно працює в цьому напрямку. Я вам скажу, за статистикою, якщо брати 100% вогнеборців Польщі, то 70% – це добровольці. Це пожежні підрозділи, які створюються безпосередньо в більш-менш крупних населених пунктах, у віддалених, їх дуже багато. Це підрозділи, які оснащені достойною, спроможною, спеціальною пожежною технікою, яка стоїть на бойовому чергуванні. Це люди, які забезпечені засобами зв'язку, збираються на протязі 5 хвилин, виїжджають і виконують свою функцію. І конкурс на добровольців. На добровольців це безоплатно. А добровольців конкурс іде? Так, це є конкурс. І щоб туди потрапити, це потрібно мати і гарну фізичну форму, навички, бути достойним громадянином цієї громади, щоб люди вам вірили. І це почесно. Там ці люди, це дуже почесно. Якщо ти доброволець, це почесно. Я сам це бачив, я знаю, про що говорю. Так воно і є. Якщо в нас ми йдемо цим шляхом, потрібно популяризувати цю ідею, потрібно цих людей чимось також стимулювати. Якщо, наприклад, є такий вихід з ситуації, він може тимчасовий, але є добровольничество і в нас. Якщо громада або будь-яка територія хотіла би створити цей підрозділ, але на даний час немає ані пожежного депо, скажімо так, ані пожежного автомобіля, і також немає коштів на утримання і сплату заробітної платні, можна створити цей загін добровольний. Немає пожежної автомобілі, можливо укомплектуватися первинними засобами пожежогасіння, шансовим інструментом. В кращому випадку це мотопомпа, яку можна вивозити для того, щоб гасити пожежі. Призначити цих добровольців,
їх забезпечити засобами зв'язку і на рівні цього вирішувати ці питання тимчасово, поки не буде створено, але ж це все-таки захід безпеки, це збільшення рівня безпеки для громадян. Тому це також вихід із ситуації. Я зрозуміла. Ну що ж, час нашої програми майже сплив. Останнє запитання. Як можна вплинути на тих голів ОТГ, які ще й досі не зробили собі місцеві пожежні охорони, підрозділи такі? Як можна вплинути? Ваша особиста думка? Ну, я думаю, що такі заходи адміністративного впливу і так далі, це, ну, вже мабуть, це вже не те. Я вважаю, що ті мешканці тих громад, тих населених пунктів, які мешкають і де немає пожежної охорони, які не відчувають себе досить захищеними і не відчувають себе у безпеці, повинні самі ініціювати це питання, виносити його на сесію, розглядати його, писати якісь листи до цього голови і, ну, скажімо так, бити усі колокола і казати, що це потрібно всім. Тому тільки через громадську думку, через популяризацію професії все це потрібно досягати, і це за цим майбутнє це буде. Дякую вам за відповідь і дякую вам за участь в нашій програмі. А я нагадую нашим глядачам, що з нами сьогодні в ефірі був Андрій Криворучко, начальник відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям, та Ірина Грачова, начальниця Галицинівського загону місцевої пожежної охорони. Гарного вечора, на все добре.